кожним роком у колонії, яка приходить у день визволення Тернополя до парку Слави, стає все менше ветеранів. Самих визволителів, які живуть сьогодні у нашому місті, залишилось тільки п'ятеро. Один з них – Мирослав Бірковий. Чоловік дотепер пам'ятає важкі воєнні роки. 116-та бригада, у складі якої був пан Мирослав, визволяла територію, починаючи від Орловсько-Курської Доги. За кілька місяців вдалося дійти аж до Праги. Наша задача, як визволяли Тернопіль, була така, щоб якнайбільше пошкодити залізнодорожного полотна, щоб не дати німцям по залізній дорозі, щоб вони... Бо, так, вони мали два бронепоїзда, ми ті поїзда розбили, але там вони моментально, там французькі були полонені, і вони моментально вкладали назад ту залізу, і все одно вони втекли туди, до Львова. Про події не дають забути і 40 нагород, серед них і медаль за визволення Тернополя. Найбільше, розповідає Мирослав Бірковий, запам'ятався День перемоги. Пам'ятаю, на День перемоги на привалі дали нам по 150 грам вина і по 2 варених яйця. Багато вам дали. Два яйця і по 150 грам на привалі. Спогадів чимало, а ще більше жалю, каже Мирослав Бірковий, адже сьогодні 69-та річниця з дня визволення Тернополя, а вшанували її тихо і непомітно. Що то за таке? Навіть нема озвучення, нема ні оркестра, нема ні нічого. Щороку до Парку Слави приходить все менше людей. Цього року їх налічували не сотні, а десятки.